оригінальний актор дуже смакував, чи піцею, чи щось, прямо він так їв, їв, їв. І кажу, Діма, зараз, секундочку, Боже, куди ти побігла? Я прибігаю з цим хлібом, бо з цієї, з нашої кухні принесла хліб. Кажу, ну тобі ж треба хліб, щоб щось це. Ну це було ще на початку всього. Він так узяв цей хліб, покрутив, каже, хорошо, я запишу. Але я вимагаю переписати сцену сексу. Бо мені потрібна допомога. Доброго дня! Це подкаст «У мене було». І сьогодні ми звучатимо українською мовою. Так вам не почулося. Адже тема випуску сьогодні така, що просто неможливо записувати його іншою мовою. Мене звати Олеся Лук'яненка, і в цьому подкасті ви вперше чуєте мене українською. Привіт Сергію Зленку! Лагідна українізація таки прийшла в наш подкаст. Я Анастасія Лоткіна, і в мене вже півтора місяці не було вихідних, і це мої найкращі вихідні. Партнер подкасту, нагадаємо, торгова марка «Doppelherz». Назва не змінюється, якою мовою ви б не говорили, адже торгова марка «Doppelherz» – це широка лінійка вітамінів із Німеччини. Ну що ж, перейдемо до представлення теми. Скажемо, чому ж ми заговорили українською мовою? Так, у нас дуже особливий і приємний привід. Друзі, чи любите ви Альф, Сімпсони, друзі, тачки та Південний парк в українському перекладі так, як люблю їх я? Олеся, ти любиш? Я зараз я готова про це говорити от 2 години. Наші слухачі вже звикли до довгих наших випусків, то от я реально готова про це говорити 2 години. Тож ми сьогодні зібрали, щоб пояснити собі причини дуже простої і очевидної істини, що український дубляж і українська звучка найкращі у світі, і це справді величезний привід для гордості. А розібратись, чому так сталося, що нібито кіно в нас не дотягує, зато з дубляжем і озвучкою все чудово. Чому так за короткий період достатньо українські фільми так і не досягли такого, не знаю, росту, як от власне український дубляж? А нам хочеться бути такими ж крутим. Отже, я представляю наших гостей. Є в Україні кілька студій дубляжу, і тільки 2 з них мають такий сертифікат. Студія Dolby Premiere і, власне, компанія Postmodern отримали її перше. І у нас в гостях Ірина Туловська, керівник відділу локалізації компанії Postmodern. Якщо попросту, тому Ірина відповідає, власне, за всі процеси, пов'язані з дубляжем. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Так, ще в нас є ще одна студія, якою ми дуже пишаємось в рамках нашої групи FilmUA. Це студія «Так треба продакшн», найбільша на українському ринку компанія, що спеціалізується на адаптації іноземних фільмів. І її представник Валентина Сова, акторка театру та кіно, акторка та режисер дубляжу студії «Так треба продакшн» і викладач дитячої школи озвучування дубляжу «Так треба продакшн». І Валентина взагалі людина дуже важлива для нашої родини, тому що саме вона відкрила талант юної акторки дубляжу Агнії Лоткіної. І Агнія вже більше 2 років заробляє гроші своїм голосом. І, мабуть, її кар'єра розвивається краще, ніж моя, тому що вона вже, можна сказати, працює на Netflix, хоча ми не можемо про це казати. Але Валентина, добрий день. Добрий день, вітаю всіх. Рада вас почути і побачити. І ще один гість – володар оксамитового гіпнотичного голосу. Це офіційний голос Бретта Піта, Мета Деймона, Крістіана Бейла та інших просто суперсекс-символів іноземного кіно. Суперзірок – це актор театру і кіно, зірка українського дубляжу Андрій Твердак. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за теплі слова. Андрій, скажіть щось по-бредпітівськи. Наприклад, Анастасія, що ви робите сьогодні ввечері? Анастасія, що ви робите сьогодні ввечері? О, май гаш! Мабуть, так. Я не знаю, як би він сказав. Ну, десь так, я думаю. Ну, можливо, трошки гірше. Але я точно уявила картинку. Вже, що може бути на екрані? А часто доводиться, до речі, їсти, коли Бред Піта озвучуєте? Тому що в мене таке враження, що це актор, який зробив собі кар'єру на тому, що дуже сексуально їв в кадрі. Чесно кажучи, щось я не пригадую, щоб я їв, коли його дублював. Ну, 12 друзів Оушена, він там їв. Ні, я тоді не робив його ще. Мене тоді ще не було. В тих ролях, в яких я робив, він із старого дідка перетворився на маленького хлопчика. Там
Не пам'ятаю такого. Це перший фільм, де я його дублював. І зараз із останнього, чи як би його назвати, крайнього фільму, це «Одного разу в Голлівуді», здається, так він називається. Да. Там він не їсть, там він сексапільно щось лагодить на і даху. Там теж такого не було нічого. Максимум, що він там робив, це курив і годував собаку, це я пам'ятаю. Ми, от, до речі, одразу хотіли запитати, почати якось термінології. Бо ми самі працюємо в кіно, начебто це все знаємо, але тим не менш постійно плутаємо. І навіть сьогодні, готуючись до ефіру, у нас була все ж таки така невеличка суперечка. Що ж означає, власне, озвучування, що дубляж, що тонування, і в чому різниця між цими процесами? Це зовсім різні формати адаптації фільмів, тому що озвучування – це коли іде закадровий текст оригіналу, це може бути англійська, будь-якою мовою, якою знімався фільм, і зверху накладається мова адаптації, ліпсинг. Це те, що має попадати в губи, але це відрізняється від дубляжу. Там просто розмір фрази має вкладатися точно в губи персонажа, який на екрані. І найцікавіше для акторів, для режисерів і взагалі з будь-якого боку подивитися на цей формат – це дубляж. Це коли прибирається повністю вся доріжка, голосова доріжка, прибираються всі звуки. Є доріжка МНЄ, але вона така на вибір, там іде звукорежисерів, але там і гури записуються, тобто це фонові всі розмови, і записується повністю герой з усіма його емоційним навантаженням, емоційною окраскою, і це дуже цікаво. Там прибирається повністю, тобто тут наш актор, це співавтор Бреда Піта чи Анджеліни Джолі. Ну, і останнє, це ж тонування ще було. А, і тонування. Але тонування, це, мені здається, найскладніше, тому що актор має попасти сам в себе. Тобто, стонувати – це те, що на знімальному майданчику ти не зможеш там озвучувати, це, чи немає таких технічних засобів, чи якийсь брак по звуку йде, і актори викликають, чи прописують у нього в договорі наперед, що він має стонувати свою роль, і його викликають, і це теж дубляж, але він має зіграти самого себе тільки вже перед мікрофоном. І раніше, я так пам'ятаю, що взагалі майже всі стрічки тонувалися, да? Зараз радянські часи, мабуть, ну, більше. Ну, це взагалі була ціла індустрія. А зараз ніхто не хоче, всі хочуть писати живий звук, і там тільки вже якісь єдине, що в тонуванні ще цікава річ. Мені доводилося, ну, як назвати цей вид роботи? Тонувати чи все ж таки дублювати актора, який грав у фільмі, але голос не підійшов режисеру чи там продюсеру. І тому викликали мене, і я, в принципі, робив його роботу тією ж мовою. Але що це, як це назвати, тонування чи дубляж? Це покращення роботи. Покращення, можливо. Тобто і такий варіант є, що викликають на актора просто інший голос. От і все. Це як Жигунова в «Гардемарінах» озвучував інший актор. Наприклад, і так. Багато років ніхто про це не знав. Ну, це теж можна сказати, що тонування так само. Так, є такі, знаєте, уловки акторів, які знімаються на знімальному майданчику, що вони десь себе там б'ють по мікрофону, робить собі такий невеличкий брак по звуку, він вже знає, а потім його викликають за... Тому ми з усіма підписуємо договори ще на початку. Щоб збільшити гонорар? Щоб збільшити гонорар, якщо у нього це не пропало, це таке. Ну, я вам скажу, не у всіх виходить себе стонувати. Це теж треба враховувати. Так, щоб звукорежисер не помітив на майданчику, щоб не було дубля саме на майданчику знімання. А більше у кого з вас яка спеціалізація ось цих названих піджанрів, скажімо. Валентина, ви більше займаєтеся? Я займаюся і озвучкою, але, звичайно, цікавіше мені як актрисі писати дубляж. І я дуже ціную ті моменти, коли я стою перед мікрофоном і пишу дубляж. Але, на жаль, розумієте, дубляж вимагає більш такої точної, навіть тембрової окраски. І мій голос може підійти тільки на таких персонажів вже мого віку, розумієте.
розумієте? Якщо в озвучці я можу писати будь-який середній вік, там і молодий, і в мультиках я можу одна сісти перед мікрофоном і записати всіх жіночих персонажів, то в дубляжі мене викликають на конкретну роль, і я вже пишу конкретну роль, яка підходить саме під мій тембровий окрас. І дуже люблю, але озвучкою теж займаюся, але актори не дуже люблять озвучку, тому що там технічне навантаження, і там більше сил вимагає саме фізичних сил і такої технічної уваги, як актора. І... Ну, і відповідно, телебачення – це зазвичай все-таки озвучка, тому що… Ну, це швидше. Це простіше. По-перше, це, ну, це Ірина скаже, це дешевше озвучка, правда? Так, звісно. Озвучка дешевше, вона виходить замовнику, якщо у замовника там бюджетний якийсь варіант. Він замовляє чи на 4 голоси, це двоє жінок, двоє чоловіків. Буває такий замовник, що у нього є гроші, і він замовляє там 5-6 акторів. На вже багатоголоска озвучку, буде називатися. Бути, так, багатоголоска. Але от зараз така тенденція, ну, звісно, такий вже у нас час, коли треба гроші трошки економити, і вже йде до 2 голосів. Чоловік і жінка, жіночий голос сідають перед мікрофоном, і всі голоси там будь-якого віку вони озвучують. Але в Польщі, я скажу, досвід Польщі, там о, взагалі одна людина, чи чоловік, чи жінка, весь жіночий час. Голос, озвучують всіх і чоловіків. І, ну, це, я не знаю, дійде до нас це. Ми ще у них без змін, вже скільки я пам'ятаю, ще починалися дубляжі, починалися озвучки, і тоді вже в Польщі один голос читав. І вже Прибалтика теж вимагає таких стандартів. Один голос, тобто жінка читає і за чоловіків, і за жінок? Так, вони просто читають отак. Ось стоїть пляшка на столі, і там дитина кричить: «Мамо, мамо, хочу пляшечку взяти, можна мені водички попити?» Отак вони читають. Немає емоцій, нічого. Просто читає рівненько. Відсторонений такий голос. І якщо згадати перші радянські озвучки одноголосі, то вони навіть цікавіше звучали, ніж те, що зараз у Польщі. Прищепкою, пам'ятаєте? Ну, то він так здається, насправді, не мав мене прищепити, так розмовляю. А, до речі, чому так? Чому вони так розмовляли? Ну, такий голос, вони ж не актори. Це ж в основному працювали синхроністи, їх називали. Ви говорили, що вони приховують свій голос, це значить, такий ні, там нічого подібного. У них така просто манера і така вимова, то і все. Ну, якість запису була не дуже. Ну, звичайно. Але звичайно. Це такі фахівці, розумієте, я пам'ятаю, коли приходили в кінотеатр і дивилися от фестивальні фільми особливо, просто сідав цей синхроніст в залі і перекладав наживо. Молодість, от я точно пам'ятаю, ти просто береш монтажні ці аркуші, да, і сідає людина-перекладач, синхроніст, і отак от перекладає. Алік Шпилюк, до речі, от... Ну, вони так і робили, тому коли раніше от старі оці фільми дивися, йде з величезною паузою, відставання йде. Переклад відстає від оригіналу, тому що йому треба послухати, встигнути перекласти, адаптувати і вже потім видати. І тому ці от розтягування слів трошки, бо він цей момент думає, як йому перекласти. Mm-hmm. Якщо послухати будь-яку прес-конференцію сьогодні, і синхроністів, вони працюють так само. Їм треба час. Дубляж я теж люблю. Це дуже класна річ. Це ти себе можеш проявити, всі свої акторські здібності, прожити це все. Це дуже цікаво. Але я вам скажу, я завжди мріяв колись, як починав, читати титри. Для мене це була одна з найвищих нагород, як для актора, коли тобі дають можливість прочитати назву і в кінці українською мовою фільм озвучено такою-то студією. І ролі озвучували, і ти називаєш ці прізвища і імена. Для мене це була найвища похвала, тому що ну, це відповідальна штука, це шапка і це фінал. Це дуже класно. Титри – це теж це, як ну, така марка фільму. Одразу слухач слухає титри, і можна вже зрозуміти, якої якості буде фільм. Звичайно, на початку особливо даєш заряд, уже ти налаштовуєш. Іноді, ну як ми працюємо, якщо вже торкнутися нашої роботи? Ми ж не бачимо фільмів, нам же ж дають тільки ті сцени, тому що є авторське право, є дозволи, правильно я ж кажу? Тому ми бачимо певні сцени свої. І перед тим, як назвати це кіно, наприклад, людина має розуміти хоча б про що
А це знає хто? Продюсер знає і режисер знає. Вони бачили це кіно перед тим, як працювати над ним, правильно? І нам починають розповідати, це кіно ось так-то, так-то, тут така-то тематика, отакий настрій. І від цього залежить, як будуть прочитані ці титри. Ну, можна ж просто прочитати, а хочеться з своїм ставленням і з теплотою до тих людей, які це робили. Там режисер такий-то зробив, актори такі-то прочитали. І в кожному слові, в кожному прізвищі має відчуватися ставлення до цієї людини. І це знов-таки майже той самий дубляж. Не треба до цього ставитися технічно, аби просто начитати. Через що я люблю титри? Страшенно люблю. Нещодавно була можливість викладати так само в акторській школі, і це була одна із тем, на якої ми торкнулися, і я дав завдання людям додому і пояснив, як я це бачу. І ви знаєте, те, що вони поприносили, ну, воно цікавий навіть вигляд мало. І всі по-різному прочитали. У всіх по-різному. Хтось читав рівно, ну, звичайно, в акторську школу набирають з освітами зазвичай, а йдуть люди, які просто хочуть навчитися чогось там нового. Але навіть ті люди, які без освіти, вони все одно намагалися до цього підійти творчо. Ну, наслухалися. Коротше, я їм таки пояснив, що це може бути цікаво. І їм всім сподобалося, і мені сподобалось. Дуже були шикарні речі. Ірино, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чому український дубляж найкращий у світі? Тому що у нас найкращі перекладачі, найкращі режисери, найкращі актори. А як так сталося? Всі жаліються, що в нас актори не дотягують, режисери слабкі, мова неорганічна. Чому нема такої проблеми у вашій сфері? Ми від самого початку працюємо з достатньо якісним матеріалом, і наше завдання найперше – це зробити якнайближче до оригіналу. Тобто ми насправді робимо щось на кшталт якогось там, ну я не знаю, ксерокопії оригінального фільму, привносячи деякі свої нотки, ну, якщо потребує там ця картина певної адаптації. Але ну, головне, щоб не було якоїсь оверлокалізації, щоб там не було, наприклад, ну, я не знаю, фільм, який йде на всю Україну, щоб там не було багато жартів про Троєщину, наприклад, якому зрозуміють кияни, але всі інші, ну, просто не зрозуміють, що воно таке і до чого. Угу. А звідки беруться ці перекладачі? Яка ж зараз є проблема, скажімо, в українському кіно? І, наприклад, про це казав Антоніо Лукіч, як молодий режисер, який в нас був, що важко зняти фільм про Київ, тому що нема ось цієї органічної української мови, київської. Про Західну Україну можна, про якесь село можна, а про Київ, щоб це ніби була і чиста українська, але не літературна, і не суржикова. І ось цієї мови ніби зараз ще не існує, такої кіно. Мови. А у дубляжі вона справді колись виникла, класна, унікальна, з лайками, з якимись виразами, типу, ти маєш рацію, що ніхто не казав в житті, але це дуже класно звучало в кіно. Як це народилось? Звідки взялись ці перекладачі? Природній відбір. Справді, а ну звідки беруться перекладачі? З університетів, з якихось там курсів, бо є такі ж люди, які не мають вищої освіти в перекладацькій галузі, але є прекрасними перекладачами, тому що вони є, ну я не знаю, самородками. У них так виходить, вони так бачать, і у них прекрасно виходить перекладати українською. А щодо мови, яку ви сказали, київської української мови? Чи мови дубляжу. Насправді, ми послуговуємося стандартами української мови. Це літературна мова є. Єдине, що якщо фільм сленговий, то ми просто не можемо використовувати літературну мову. Мусимо замінювати відповідниками. Тут нас пані Ставицька у поміч з її книжками. У нас є одна така особливість, яку нам дуже сильно закидають. Ми не робимо звертань у іменах. Коли кажуть «Петре, йди но сюди», «Мамо, тату», так, це ми говоримо. Але в іменах ми не використовуємо. А чому? Бо це неорганічно? Ну, скажімо так, це деякі відхилення від чіткої норми української мови, але це звучить органічно, тому що фільми здебільшого ми дублюємо іноземні. Імена там досить іноді Бреде. Бувають. Так. Або поле. Поле. Ну, воно звучить дуже дико. І тому ми просто прийняли для себе як правило, угу. що ми домовилися. Не використовуємо. Просто да. домовилися. І тут якась така цікава штука, що от літературна красива працює в дубляжі,
і не працює в ігрових наших українських сучасних фільмах. Тут все залежить від того, наскільки людина налаштована. Ми самі налаштовуємося на те чи інше сприйняття мови. Те, що ми чуємо щодня в житті, через те, коли ми бачимо наших акторів і наше оточення з екрану, тобто наша природа, наші хати, наші люди, здавалося б, ось наші поліцейські, оце наші продавщиці. Звичайно, нам зручніше сприймати їх, ми хочемо чути так, як ми чуємо це щодня. Варіант американського кіно чи іспанського, тобто хай буде, чи французького, це щось інше, тому що людина ніби створює сама для себе казку таку. От там воно може так звучати, бо це ж не про нас. Зараз почали дублювати з російської на українську мову, а воно не те. Тому що людина налаштована на сприйняття російською мовою. Саме цього матеріалу, через що дуже великі проблеми класику дублювати українською мовою. Ну, класику радянського кіно, скажімо так. Тому що люди позвикали вже до того, що воно має звучати саме так. А в імпортному кіно, в англійському, там, я ж кажу, ну, в іноземному, ми самі створюємо для себе це сприйняття. Ми самі себе обманюємо, що воно там звучить приблизно отак. І воно органічно. При тому, при всьому, якщо взяти до уваги, що поліцмени за кордоном розмовляють, я не хочу образити наших поліцейських, ну я просто, давайте так, про міліцію скажемо, бо доводилося спілкуватися з охоронцями не раз, а це наша професія, звертати увагу, акторська професія, і запам'ятовувати, щоб потім використати, то коли ти чуєш, ну ти помаєш, отаке от, то поліцейські на Заході, вони розмовляють десь приблизно так само. Просто ми не розрізняємо акцентів американських там чи якихось інших. І у нас вони звучать літературно. Але ж ми з цим погоджуємось. Ну, вони мають звучати так само, як і наші. Але ми собі створюємо цей світ. Фактично, як я називаю, будь-яке кіно – це обман. Всі люди, які сидять в залі, розуміють, що там оригінал зовсім не український. Вони прекрасно розуміють, що наші актори це все роблять. Але вони погоджуються на це, платять гроші, приходять і хочуть отримати якісний продукт. Але ми хворі люди, от які працюють біля мікрофону. Я, наприклад, не можу нормально вдома дивитися кіно, тому що я не дивлюся кіно, я не дивлюся історію, яка у мене на екрані. 100%. Я слухаю, як це озвучено чи здубльовано. Я чую, виправляю. Ну, по-перше, якщо наголоси там неправильно стоять. Ну, це таке, і навіть, це вже автомат. Так, навіть коли в компанії я приходжу в гості, я слухаю, як люди говорять, я одразу виправляю їхні наголоси, я розумію, що там в множині вони не так сказали, і я, якщо я чогось не знаю, я беру словник там, чи дивлюся в телефоні словник, а як це слово правильно там звучить. Розумієте, ми хворі через те, що ми вже не сприймаємо продукцію як от так... Для задоволення. Для задоволення. Там вже як на роботі ще так щоразу. Так, так. А що в дубляжі цікаво, не всі ж говорять отак чітко, вимовляючи, а хтось от дивиться на героя, а він взагалі не відкриває свого рота. І він щось говорить, отак собі підніс, і ти стоїш біля мікрофону, і ти розумієш, що ти не можеш більше збільшити артикуляцію свою через те, що це буде неприродньо. А у когось навпаки, у нього будова от обличчя, у нього зовсім інше, у нього великі там губи, великі, і він широко артикулює там. І теж актор на це все звертає увагу. І тут, звичайно, треба бути підготовленим до будь-чого. От я сьогодні почала. Ви можете там 5 разів сказати пакет під попкорн? Зможете сказати, Леся? Ні, я приготувала інше скорому. Ні, а от три слова. Пакет під попкорн. Я чому кажу російською мовою? Тому що складніше російською. Ну, може, там пакет під... ПК, там... Да, пакет... Складно. Да, пакет, я нічого не боюсь, я зараз осоромлюся. Давайте. Пакет під попкорн, пакет під попкорн, пакет під попкорн. Розумієте? А актор має це вимовити для того, щоб дихання, я не буду вже казати, якщо от Андрій згадував школу озвучування і дубляжу, зараз є в Києві дуже багато таких напрямів, от саме навчання дубляжу і озвучці. І багато людей дуже хочуть навчитися керувати своїм голосом. Вони навіть не так хочуть там, може, стояти біля мікрофону, але вони мають себе зрозуміти, тому що через голос багато про що ти дізнаєшся.
дізнаєшся про себе. Але теж настільки зараз люди погано говорять через те, що в гаджетах може, тому що мало спілкуємося взагалі одне з одним. Люди, які приходять, вони дійсно 3 місяці просто вчаться розмовляти. Мені здається, що актор озвучування і дубляжу – це зовсім інша професія, ніж актор театру і кіно. Безумовно. І так само приходять іноді дуже хороші, ну я не знаю, то в мене було таке спостереження, дуже хороші актори, прекрасні актори, які на сцені просто, вони зірки, а біля мікрофону все, він губиться, він зажимається, він не розуміє, що робити. Так само, як актор, який працює весь час біля мікрофону, іноді виходить на сцену, і все, у нього посил точно там 30-40 сантиметрів, як він стоїть перед мікрофоном. Звичайно, універсальних акторів більше. Але є такі спостереження, і мені здається, велика проблема зараз в Україні те, що не навчають цієї професії, от саме з інституту немає озвучування і дубляжу, де не навчають перекладачів, де не навчають режисерів дубляжу, де не навчають саме. Так, організації цього процесу, і щоб він розвивався. Тому що от в Японії Сею – це саме школа озвучувань, інститут озвучування і дубляжу. Ну, звичайно, там анімації, там ці відеоігри, японські виробництва, але там окрема професія. І туди дуже важко потрапити, тому що вона дуже добре оплачується. І користується. І користується. І там жінок дуже багато. Іра, тепер я можу казати не Ірино, а Ірина нарешті. Ви дали мені цей дозвіл моральний. Скажіть, будь ласка, ось актори, з якими ви працюєте, це якась каста, це якесь замкнене коло професіоналів, чи ви розглядаєте непрофесійних, скажімо, дубляжерів, акторів озвучування? Коли отримуєте, ось, наприклад, там новий фільм і вам треба підібрати каст? Ми переважно користуємося послугами або так залучаємо саме професійних акторів. Але у нас є кілька, ну не знаю, самородків, які дійсно прийшли просто з іншої сфери, з абсолютно іншої сфери, і вони являються шикарними акторами дубляжу. І також це діти, які, ну я не знаю, вони самі по собі геніальні, і просто потрібно якимось чином розкрити їхній талант. Раніше якось було таке, що дітей тьоті озвучували. Чому прийшло таке, що справді дітей стали кликати? Це ж набагато важче, але звучить якось органічніше, щиріше. Але були такі фахівці, які озвучували дітей, це дійсно було так прекрасно і професійно, і наші українські актори дуже добре озвучують вимоги замовника, необхідність, щоб дітей озвучували діти, тому що все одно чутно, що це говорить доросла людина. Але діти у нас талановиті, і я вважаю, що майбутнє, от саме дубляжу, дуже багато, Іра підтвердить, дуже багато дітей, які співають, і переключаються, і вони легко почуваються, хоча ніколи не мали досвіду, от якщо говорити вже про наші родині, такі Агнія Лоткіна, яка до нас прийшла в мультик першим, і спробували, тому що вона зробила пробу, і замовник саме затвердив її, і на багато сезонів затвердив, і... На дві ролі. На дві ролі, так, на хлопчика. Чика і на дівчину, але це великий труд, розумієте, і це фізичне навантаження, і діти інколи не витримують. А якщо фільм під ефірний, там дубляж, то дитина має 2 зміни простояти біля мікрофону, а вона хоче їсти, вона стомилася, вона вже звикла в цей час там лягати спати, чи відпочивати, чи там треба кудись бігти. Для дитини це, звичайно, навантаження. Але у нас працюють професіонали, але єдина проблема з дітьми – це те, що вони ростуть. Особливо це хлопчики. Велика проблема. Якщо в першому сезоні він пише маленький, він там Гаррі Поттера, наприклад, пише одна дитина,
то вже там далі він вже не може писати, тому що і Гаррі Поттер підріс, а наш ще не підріс. Або навпаки. Або навпаки. Голос зламався. Так, і зламався, особливо хлопчиків, які ми маємо в своїй базі даних, а вони вже приходять, і вони такі дядьки. І так само дівчата теж. Але дійсно, якщо діти талановиті, от у нас є така змога бачити дітей, тому що до школи дуже багато приходить, батьки приводять дітей своїх, які, ну, є такий актор, я вважаю, Женя Лебедін. Да, значить, Євген Лебедін. Розумієте, коли йому було 5 років, 5-6 років він прийшов до нас до школи навчатися, хоча він вже знімався. І цей хлопчик 6 років, він сів і Пітера Пена сам озвучив за всіх героїв, там 2-3 сторінки, він без помилок, він, по-перше, у нього хороша вимова там, у нього добре він читав, він був такий обізнаний в граматиці, все, і це прекрасно, і, звичайно, він був затребуваний там на студіях і всюди, де могли. І на знімальному майданчику так само, да, він багато знімається. Так, от багато дуже дітей, які можуть працювати, і наша школа, ми, звичайно, всіх зберігаємо ці проби голоси. Їхні, голоси зберігаємо, але коли приходить черга до них, вони вже, на жаль, не відповідають тому віку, який... І я скажу, ще на студії «Так Трео Продакшн» є і школа дорослого дубляжу. Я сподіваюся, що мій голос там теж все ще зберігається. Зберігається. Я ми вже не міняємося. Не так, приходьте до нас до школи. Дякую. Озвучки та дубляжу. А хто хоче почути голос юної акторки дубляжу Агні Лоткіної, то дивіться мультфільм «Клео і Кукін» на Ютьюбі. Вона озвучила і «Клео і Кукін». І дивіться «Босс Малакасос 2» в кінотеатрах. Вона там озвучила якогось не головного, але важливого персонажа. Нічого не розказує, бо всі ці документи про розголошення, і ми теж підемо в кіно подивитися цей мультфільм. Нагадаємо, що у нашого партнера торгової марки «Доппельгерц» є комплекс вітамінів «Спокійний сон». Це незамінний помічник під час дедлайнів та інших стресових ситуацій. Комплекс містить мелатонін, екстракти лаванди і шишок хмелю, магній та вітамін В6, завдяки чому сприяє якісному здоровому сну і бадьорому пробудженню зранку. Якщо у вас тривожний продюсер, який пише вам вночі, подаріть йому комплекс «Спокійний сон», вимкніть продюсера, вимкніть телефон, вимкніть голову і спіть спокійно. Чи правильно я розумію, коли ви працюєте з мейджорами, студіями, які от правовласники фільмів, та, що вони затверджують кожний голос? Ні, не кожний. Головні ролі? Є певні, я навіть не можу сказати, як це, щоб це було якимось правилом, коли взагалі це дублювання починалося в Україні, то ми так, мейджори затверджували всіх головних героїв у всіх картинах, які ми дублювали. Але потім з розвитком і з розширенням цього пулу фільмів, просто, я так розумію, в них немає на це ані часу, ані бажання. І ми робимо кастинги, вони затверджують лише якісь таких ключових осіб в якихось там дуже важливих блокбастерах, на які вони дуже закладаються. Так що кастинг, так, ну, в принципі, зводиться до максимум 5-6 персонажів. І ви самі робите вибір? Ну, як самі? У нас є режисер, якого ми наймаємо на певну картину, і режисер складає звукову картину майбутнього фільму дубльованого, і, звісно, він призначає акторів. Ну, як, на кожен персонаж ми записуємо до 3, 4 або 5 акторів, якщо у нас одразу ми не втрапили. У нас є така практика, коли за певними популярними зірковими акторами закріплені українські. Так, іноді це буває дуже незручно, якщо актор є затвердженим голосом двох суперакторів, які в одному фільмі. Це буває дуже часто.
Гьо Гласса, да, історія, здається, так воно називалось кіно. Це єдиний раз, коли я дублював Ді Капріо. Там зовсім інший актор закріплений. Ну, це, по-моєму, був той випадок, коли реально потрібна була інша подача, тому що Ді Капріо зовсім інакше звучав, не так, як завжди. Я не знаю, яким чином в нього це вийшло, але те, що він отримав за це Оскар, по-моєму, прекрасне пояснення, що він не дарма це зробив. От, наприклад, мультики. Той самий Мет Деймон був в мультику. Пам'ятаю, креветок вони робили, я не пам'ятаю назв, це моя професійна хвороба. Я погано запам'ятовую прізвища акторів, яких дублюю, і назви фільмів, які роблю. Серйозно. Ну, Бред Піт, він завжди просто мені весь час нагадує, я б вже і забув, може. Там, значить, Бред Піт і Мет Деймон. І той креветка, і той креветка. У них спільні сцени. Ну, мультик, не видно ж хто, правильно, але ж все одно. І тоді мені дали Бреда Піта, а Мета Деймона робив хтось інший. Взяти, наприклад, «Форд проти Феррарі». Ну, як вони, аутсайдери в нас, здається, він ішов. Там... Крістіан Бейл. Да, Крістіан Бейл і Мет Деймон. Я і того роблю. І, ну, зробив, зрештою, Крістіана. Ага. Не знаю, чи, ну, так вибрали. І я не жалкую. Мені і той актор подобається. Мені всі взагалі мої подобаються. Я їх своїми називаю вже, хай вибачать мене. Мені всі подобаються. Всі вони різні, всі вони цікаві по-своєму. Я вже бачу, хто працює чисто так уже на своїй техніці, хто ще шукає. От як Крістіан Бейл, він шукає весь час щось нове. І його цікаво, за ним спостерігати цікаво. А хтось отак тримається собі на рівні, на своєму. І коли ти говориш, а щоб не розвиватися, а він цим бере, це його фішечка. Іноді доводиться отак от. Ну, це не мені вибирати, слава Богу. Я взагалі всім казав, акторська робота наша, вона насправді, нам її приносять на тарілці. Ми сьогодні згадували перекладачі. Давайте візьмемо раніше. Ті, хто це кіно купляє, так? Готує, шукає людей на переклади, на все інше. Далі йдуть ці люди, які перекладачі, редактори, звукорежисери, режисери, помічники режисерів і всіх інших, так? Це ж все люди. І ми приходимо, а нам просто дають роздруковані тексти. Від нас залежить просто бути професіоналом і не підвести тих людей, які це все робили до нас, і просто зробити свою роботу. Нам все це приносять, і це ніби має бути легко, але насправді нам теж не легко, тому що ми на собі тягнемо цю відповідальність не підвести інших. Це дуже важливо пам'ятати завжди будь-яким акторам, які, можливо, починають тільки в нашій професії щось і будуть слухати нас. Про це треба завжди пам'ятати. Не забувати про всіх інших, не ставити себе головним. Хоча наш голос звучить фінальним. Так, да, це як на знімальному майданчику. Працюють всі, а так. Слава дістається актору. Ну, нам слава дістається рідко, тому що нас мало хто бачить. І навіть ми не покажемо. А скажіть, а от ми читали, що Андрій Самінін, такий прекрасний український актор, він на офіційний голос Тома Круза. Так. І що начебто Том Круз послухав особисто, сказав, о, цей... Переказ, мені здається, був. Переказ колись був такий. А Бред Піт не слухав ваш голос? Не знаю, мабуть, ні. Я думаю, що в нього своїх проблем вистачає, ще якусь одну проблему йому. Я не думаю, що я його роблю погано, щоб він там сильно переживав. Я все ж таки думаю, що на професійному рівні все нормально. А Самініна, до речі, я зараз теж озвучую, щоб ви знали. Тома Круза? Тома Круза озвучую, тому що Самінін відмовився свого часу. Не хотів, можливо, розпилятися, можливо, це. Я його давно дуже знаю, вважаю його одним з найкращих акторів дубляжу, якщо, ну, не в першій двійці, скажімо так. Я колись, як прийшов працювати в дубляж, на нього неможливо було просто відірватися. От так дивися, як людина працює через скло. Він про це не знає, я йому не казав. Він мій однокурсник, насправді, ми вчились на паралельних курсах. Він і Жонін Михайло, якого ви теж прекрасно знаєте, який теж є одним з найкращих акторів дубляжу. І я... Він це фактично мій кумир був, от Самінін. Я бачив, як він через пластику, через проживання кожного шматка передавав суть того, що він робить. От через що я кажу суть? Прийшла думка з приводу актори, які в театрі так грають і не можуть тут дублювати, і навпаки. Людина, яка звикла грати в кадрі або в театрі, вона працює всім тілом. Все, що в ній є,
кожна волосинка, там, не знаю, око, якісь там м'язи, голос, усмішка, все працює, руки, ноги, дихання при цьому всьому, вона створює образ собою. Наше завдання – створити образ отой, який там уже створений. Хороше порівняння – миксерокс, але кольоровий. Зі смаком. Зі смаком. І тому не кожному вдається оці свої інструменти витягти і використати їх так, ніби це ти граєш. І це непросто. І в тебе є лише голос. І тільки голос. Ми теж, у нас пластика нікуди не дівається, але ми не можемо відійти від мікрофону в бік туди-сюди, тому що це вже техніка, яку теж треба пам'ятати. Ми не можемо стрибати в цей момент, коли треба, але ми маємо вдавати, ніби ми стрибаємо. І це має бути органічно. Було запитання про їжу в кадрі. Я якось писав кіно, мені кажуть, о, він жує гамбургер. Ну що, який хліб, чорний чи білий? Я кажу, я не буду їсти хліб. Пишемо. І коли людина не бачить, що я не їм хліб, я настільки в техніку вже свою відточив, що я можу створити враження, що я їм. А і в допомогу мені оте зображення, яке я бачу. Воно заряджає і воно змушує тебе, назвати нас папугами, якось принизливо, але ми дивимось туди, вони нам допомагають, ми від них це все беремо, і ми заряджаємось, і видаємо, і це такий симбіоз виходить. Веном, це симбіоз, ми веном. Хтось живе всередині. А ви знаєте, я хочу доповнити, що коли дивишся на професіонала, коли він за мікрофоном, він грає і паузи, він озвучує і паузи. Він не тільки ці репліки, які у нього написані, а там, коли репліка йде чиясь, там потім його, і він проживає за мікрофоном, він стоїть, він нічого не говорить, голос його не працює, але він проживає, і це чутно тоді, коли він каже наступну фразу. Розумієте? І це такий ти кайф отримаєш від того, коли перед тобою актор дійсно, і ти розумієш, що це просто вищий гатунок. Я, до речі, цього абсолютно не усвідомлювала, якось не візуалізувала, як виглядає дубляж. Потім якось побачила, побувала в школі дубляжа на «Так треба продакшн», про це окремо поговоримо. І я коли побачила, як актор, коли він дублює, як в нього задіяна фізика, скільки рухів, я була така, ого, серйозно, це от так воно робиться. Просто воно допомагає. Це ж ми шукаємо, як собі допомогти, але в той же час правильно сказали, що ми проживаємо цей момент. Наприклад, можна сказати «та», можна так сказати, а якщо махнеш рукою при цьому «та», і воно допомагає. І зовсім інше йде. Я от зараз рукою, нас не бачать, махаю рукою. Я можу просто говорити і можу при цьому махати рукою. І воно буде чути, коли я махаю рукою. І тому ми завжди будемо це використовувати. Ну, знов таки, хороші актори, вони проживають це все. Не можна технічно стояти і бути готовим кожен раз включитися в кожну фразу. Ну, це я не знаю, ким треба бути. Легше від початку почав ти цю сцену. І раніше у мене так було в моїй діяльності. Давайте послухаємо фразу, а потім запишемо. Ну, давайте послухаємо. Послухали, записали. Тепер давай наступну. Послухали, записали. А тепер давайте краще, так як сьогодні, давайте ми продивимося всю сцену і попробуємо записати одним шматком. І тоді це набагато цінніше, тому що є можливість почати сцену і закінчити. Все по Станіславському. Ти зайшов один на сцену, а вийшов зовсім інший. І я вважаю, що це правильно. Але за Станіславським легше, тому що він петелька, крючочок, діалог, а тут ти один, ти маєш програвати ще твого партнера, тримати його, щоб відбувся цей діалог. Так. Розумієте? Ну, це висока, дуже так. Високий пілотаж, насправді, це дуже непросто. А скажіть, от якщо говорити про високий пілотаж, як ви ставитесь до того, коли, наприклад, прокатчики чи якісь продюсери хочуть, щоб озвучував персонажа, селебріті, зірка, співак чи хтось ще? Ірино, що ви думаєте? Я би, скажімо так, я не буду коментувати це. Ну, не схвалюєте, можна? Скажу чесно, краще працювати з
акторами професійними, які знаються на у цій сфері. Ну, для мене особисто, як керівника відділу, який, в принципі, є частиною бізнес-процесу, це швидше, це якісніше, це дешевше виходить, ну, це краще, правда. От чому треба зірками робити тих акторів, які стоять біля мікрофону, щоб про них чули, розумієте? Щоб люди йшли на фільм чи дивилися фільм, який озвучений, вони дивляться, хто озвучував. Так, це дуже правильно було. Так, і щоб вони були зірки, щоб не через те, що вони стоять біля мікрофону, їх ніхто не бачить, а щоб їх популяризувати, і щоб вони дійсно були ну, у нас. Це така загальносвітова практика. Ну, в анімації іноземних теж запрошують відомих акторів, які відомі на екрані. Да, Джека Арханяна теж запрошували, і ми прекрасно пам'ятаємо всі ці мультфільми. І просто він був пізнаваний на екрані уже. І тоді його вже, коли запрошують на мультфільми, тим більше мультфільми, які він робив, вибачайте мені, це витвори мистецтва. Ну, взагалі, він проживав так само, як у кіно. Тому, звичайно, я був би щасливий, якби у нас всі в дубляжі працювали такого рівня актори, яких і знають, і на екрані, і запрошують саме дублювати. Стосовно зірок наших, яких запрошують, я, звичайно, не можу давати поради. От я продюсер, я хочу, щоб в мене от співак або співачка, в основному вже так у нас беруть, щоб от вони зіграли, от здублювали цю роль. Я би проводив, ну, мінімум 4-5 проб і просто би подумав, а чи гірше не стане і мені, і цій же співачці чи співаку. Просто раз пробочку, хай пройде пару днів, другу пробочку, або, о, да, що там уже слухати, отлично, працюємо. Я б так робив. Не завжди ж попадають. І іноді актори зробили б набагато краще. І я не думаю, що це аж настільки додає там, знов-таки кажу, я повний нуль в цьому всьому, що це прямо аж настільки збільшує каси. Не знаю. Якщо збільшує, ім'я на афіші, хай хоч одне слово, але коли на афіші є ім'я зірки, то глядач платить за квиток. Ну, може, ну, можливо, думаєш? І так, може на пару квитків і більше. Можна написати, на афіші можна написати, ви цю людину не знаєте, ну він таке творить за мікрофоном, що ви просто мусите прийти. По-моєму, теж прекрасний рекламний хід. Ні, ну серйозно, наприклад, Анна і Холодне серце, Анна і Ельза, ми передивилися її на всіх мовах, які знаємо. Так. І дуже крутий український переклад, і наскільки несмішний сніговик цей у російському перекладі, якого озвучив Пенкін. І це для мене вирішальне було у розумінні, що кожен має робити свою справу. Щодо акторів дубляжу, які мусили бути більш видимими, позаторік була така спроба у Альони Ніцько, коли вона була, якщо я не помиляюся, директоркою маркетингу Cinema City, вона започаткувала народну премію. Голосування попкорном, да? Було голосування попкорном, було таке. І на квітень минулого року, 20-го, було заплановано грандіозне святкування річниці оцього з червоною доріжкою. Ми теж брали участь у цій підготовці, ну, в такому, скажімо, підготовці. В основному це вона все робила на своєму ентузіазмі. От, і ми б зробили видимими усіх акторів, які брали участь у дублюванні позаторік. Але наш карантин вніс свої корективи. Альона Ніцько пішла у державний комітет працювати, вона більше не в кінотеатрі. І ця ініціатива, вона, ну, померла, на жаль. Угу. Ніякої підтримки від держави дублювання не отримує. Окрім як звільнення від НДС, так. А це досі, да, зберігається, звільнення так, від НДС? Так, це досі mm-hmm. зберігається стосовно саме фільмів, дубльованих українською мовою. Mm-hmm. Хоча нічого не робить так багато для підйому престижу української мови серед, скажімо, російськомовних українців, як класний дубляж. Так. Правильно я розумію, що «Тачки» це був найбільш... Це був перший фільм? Це був перший фільм кінотеатральний, дубльований українською мовою. Той час, коли саме кінотеатри почали підніматися вже все. Так, це був 2006 рік. І дубляж робили «Постмодерн». Так. І скільки скепсису супроводжувало тоді цей процес?
Та просто вірити треба в людей, в наших, от і все. Ну, було важко, ну, що казали, коли випускали цей фільм, що ніхто не прийде, ніхто не оцінить, не пам'ятає. Ну, взагалі, ця сама ініціатива переходу кінотеатрів на українську мову, вона взагалі зустрічала в свій час дуже багато, ну, скажімо так, нарікань, недовіри, роздратування і все таке інше, але ж подивіться, що зараз робиться. Я навіть дивлюся «Мадагаскар», от перша серія «Мадагаскару», і російська, і українська. У мене є така змога порівняти от саме текст, текстовий. Український набагато, він точніше, по-перше, по-друге, він кумедніше, він там з такими приколами от, молодіжними, сучасними. Дуже прекрасний переклад. Перший ми також робили. Так, це був наш проєкт. Це прекрасний, просто я пишаюся. Да, мені здається, от власне після тачок, от всі почали говорити, що український дубляж це супер. Не дивіться в жодній іншій версії. Моя мама, мене як половина моєї сім'ї з Криму, вона ніколи не говорила українською. Ми прийшли в кіно, вона каже, це просто супер. А потім настав той момент, коли ти вже йдеш в кіно і не розумієш, якою мовою ти послухав, подивився цей фільм. І тачки, ну це щось було абсолютно неймовірне, якийсь прорив. З технічної точки зору, ну, трошки повернемось до цієї диференціації. Озвучка і дубляж. Скільки, скажімо, часу займає озвучка фільму чи серії серіалу для телебачення? Озвучка – це 3 години максимум. Це зміна, ну, така студійна зміна. Максимум на фільм десь 70 сторінок. 70, 75, 80. Угу. Якщо фільм менший за кількістю сторінок, він озвучується, може, за 2 години, може, за 1.5 години. А як це одночасно кілька акторів в студії? Так, і чого кожен накидає свої репліки? 2 мікрофони, ну, так, на сьогодні є. 2 мікрофони, 4 актори в студії, 2 чоловіків, 2 жінок, але якщо це фільм чоловічий чи жіночий, перевага надається тим, хто задіяний більше. От тут політика йде режисера, от теж режисер, знаєте, а я так бачу. От він бачить цього актора, йому подобається його тембр, йому подобається його манера, він дає йому більшість там персонажів от саме такого там направлення. А іншому дає там інших персонажів. Актор має перед собою розподіл, він до того не готується, не передивляється фільм. Навіть тобі можуть підносити ці сторінки в процесі запису фільму, там може бути половина фільму, і ти навіть не знаєш, чим закінчується цей фільм. Але актор одразу розуміє жанр який, яка атмосфера цього фільму, де це відбувається, і вже від цього йде подача, озвучування, і такі професіонали можуть там 10 сторінок писати, не помиляючись, не зупиняючись. А якщо ще точно співпадають тайм-коди і точно співпадає редактура, щоб там фраза була не довга, а саме з такого розміру, як потрібно. Тут це 2 години. І він ще встигає міняти тембри голоси, тому що озвучує кілька персонажів, так? Так. І попадати в темп репліки, тобто так, приблизно у вухах. Якщо він там чує, десь затримка йде, звукорежисер теж, вони працюють в такому, знаєте, діалозі, так, спайці, і звукорежисер підставляє, теж не зупиняючи процес, що там треба підставити, що там треба вирізати, які там плямки, чмоки. От я зараз сиджу у вас, у мене не професійно, тому що у мене бронзулети. Це вже в студії не може бути. Чи от я маю прийти в студію, зняти, і так, щоб не заважало, щоб не було, я там в якихось... Одяг немає, шарудіти так само. Шарудіти одяг немає. Потім, от те, що Андрій казав, що хліб він там їв під час того, тому що далі сцена буде йти, а будуть вже чмоки, вже буде дикційно, у тебе будуть якісь... Воду треба вже пити, чай, якийсь перерву робити, а це все так, зупиняє те, що процес. Актор поїсть перед тим, як буде заходити в студію, теж це велике значення має. Він не може там їсти шоколад, він не може пити каву, тому що голос... сипить. А можна ще уточню, один це міф чи ні, що не можна, щоб хтось поруч їв лимон?
То який же ж це міф? Це правда, взагалі, да? Я пам'ятаю, це нам на радіо говорили, якщо хочеш комусь зіпсувати ефір, що треба, щоб хтось зайшов з лимоном і почав їсти. У нас таких тонкощів не знають. Ні, ну це просто... Це нормальна річ. По-перше, є неповагою, коли людина працює в студії, а хтось їсть при цьому. Це вже неповага. А якщо вже говорити про лимони, достатньо не їсти, просто зайти з ним в руках. Ми зараз говоримо у кожного вже. Звичайно, це буде заважати. Яким би ти не був професіоналом, все одно фізіологія вона ж... А вони, актори, стоять, сидять? Сидячи, озвучка пишеться сидячи. Ну, по-перше, це зручно, ти можеш спиратися, у тебе дихання більш на опорі, і ти можеш, там не треба такої енергетики вже подавати, там посил треба зберігати, але енергетика – це потрібно вже для дубляжу. Менше засобів просто використовується. В озвучці, наскільки я розумію, наше завдання – передати текст, логіку. А в дубляжі все ж таки там уже стан підключається. І тому дубляж стоячи, а озвучує. Так, якщо в озвуці герой на екрані кричить, то в озвуці ти не можеш відкритим голосом там кричати, ти маєш передавати манеру цього крику. На кшталт, якщо я вам розказую. Розумієте, він пішов, і потім він кричить, там, давай, сюди! Я ж не кричу, я передаю, як він це робить. От так само його звуці. А в дубляжі це вже наповно, це там прикручується чи не прикручується звукорежисером мікрофон, і там актор вже наповно так, як він кричить на той відстані. А чи можна дубляж за кілька годин заробити? Я можна, скажу так, ми читали якесь інтерв'ю Діми Мельник, керівника «Так треба продакшн». І він сказав, що в них був такий приклад. Фільм «300 спартанців» вони зробили дубляж за 23 години. А ваш рекорд? Ну, ми, чесно кажучи, в таких перегонах не беремо участі. А в середньому у нас, ну, скажімо так, якщо ми робимо дубляж для кінотеатру, нам бюджет дозволяє писати протягом 5 змін. 6 змін, 7 змін, іноді буває довше. Наприклад, був фільм «Джокер», який Андрій, до речі, його пам'ятає, який потребував дуже великої кількості годин для запису, але фільм вийшов просто неперевершеним. А можна я уточню, Андрій, ви ж головну роль там звучили? Я робив Хоакіна Фенікса, але це теж перший раз в житті. І то, як мені сказали, Андрій, просто більш нема кого. Оце той варіант, коли кастинг шукали-шукали, і зрештою знайшли мене, скажімо. Боже, в мене мурашки зараз. Я просто це абсолютно не мій персонаж, це я абсолютно щиро про це кажу. І мені не дуже подобається, як я його зробив, можна було краще зробити. Ну, просто мій тембр голосу, я ж знаю, які оригінали, тому мені це... І це той варіант, коли я двічі ходив у кінотеатр. Перший раз я слухав, а вже другий раз дивився. Тому що там дуже складна робота. Це я не знаю, ким треба бути. Там зілю треба... інформацію, коли режисер і Андрій подивилися фільм уперше, оригінал, вони вийшли, каже, ну, в принципі, після цього фільму можна йти на... Так, так, була така фраза. Боже, я вже й забув її, але була така фраза. Можна уходити. Було таке, що цей фільм, про який Дмитро казав... І це ж дубляж був теж. Дубляж, так. Тільки не для кінотеатру, а для телебачення. Для телебачення, так. Але я пам'ятаю, мої практики, в практиці був такий момент, ну, взагалі, наша студія була створена у 2003 році, і за цей час було багато чого. Але був такий момент, коли замовник поставив в ефір, я не пам'ятаю, який канал, поставив в ефір якусь серію мультику, і треба було його озвучити. І перекладач от тільки вранці там дав нам текст, і зібрали акторів, і просто актори отак ми видавали там похвилинно записаний матеріал, і розуміли, що через півгодини ми маємо закінчити, тому що вже ефір буде. Це такі форс-мажори, да. Краще не переживати, тому що не переживати, це таке напруження, коли треба швидко, на завтра, на вчора фактично. Ну, я так звернув увагу, у нас вся так індустрія працює на вчора. А у вас бувають такі форс-мажори, коли щось на якісь зміни, на монтажу, а вже заплановані кінотеатральні релізи, і там у вас ніч? Ранок. Ні, у нас такого не буває. Ну, такої прямо критичної, такої нагальної потреби не буває. Іноді буває проблема, наприклад, коли фільм міксується, ну,
як правило, це дуже такі важливі якісь блокбастери, які міксує сам фільмейкер. Тобто не довіряє нам, напевно, і міксує сам. От. І коли приходять, наприклад, останні правки, от у нас такий чудовий режисер, як Майкл Бей, який робив перші трансформери, от у нього процес креативу тривав і після релізу, я так підозрюю. Тому що коли вже був вже... Ми в Україні знаємо таких режисерів. Так, коли вже просто вже мусить бути вже мікс з міксованим фільм, нам приходять останні правки. От, і треба це зробити. А зараз, скажімо, вечір п'ятниці. От, я пам'ятаю, що якось я витягала з ванни, я знаю, що це була ванна, напевно, бо булькала вода Андрія Середу, бо там була просто така дуже важлива правка в якомусь важливому фільмі, і я йому телефоную, я тебе дуже прошу, так, звісно, там таксі, всі діла, приїжджай, тебе дуже прошу, так, так, так. Каже, хорошо, я приїду, але я тебе дуже прошу зробити одну річ. От вийди зараз на вулицю, спіймай людину і постарайся пояснити, чому це так важливо. Важливо. Так це ще добре, що він у відпустці не був, що він кудись там не поїхав. Так, так, але він був, ну, людина вилізла з ванни і приїхала до нас на правки. Але це дійсно, якщо ти знаходишся у цій от сфері, знаходишся у цьому процесі, то дійсно нічого важливішого за записати правку там за півгодини до закінчення цього мастерингу просто не існує, що це все світ сходиться прямо клином на цій проблемі. А скажіть, правда, що інколи вам висилають для роботи кадри, де видно тільки рот? Ну, так. А як це нормально? Розкажіть. Розкажіть, ні, ну там не лише рот, там ще по низу екрану така тонесенька смужечка, що ми можемо бачити, це якісь там камінчики, чи це травичка, чи може це якийсь там макет. Тобто, ну, вулиця це, чи це в кімнаті. Приміщення, так, є таке. Ну, скажімо так, це... Іноді буває просто закрите чорним, і там вирізано обличчя або навіть рот, якщо крупний план. Іноді це рухаються якісь от такі розмиті тіні на екрані. І так, ну, роти його лишаються задля ліпсингу. Але, звісно, всі ті, що за кадром, що там хтось кричить, там не видно, що там відбувається. Це для збереження там... таємниці, так, на якому це етапі? Так, звісно. Це от коли йде попередня версія, сам так, не перша, от щоб зберегти таємницю, зберегти оцей, ну, так ми Тенет писали, ну, це був капець, правда, це просто було неймовірно. Там, в принципі, при відкритому екрані не одразу добереш. Коли екран закритий, ну то просто взагалі то щось таке. Йшли по переборам, і коли писали фільмейкерам, ну, будь ласочка, поясніть, що там відбувається. Пишуть, ну, в принципі, ми зараз на стадії затвердження, будь ласка, послуговуйтесь скриптом і екраном. Там все написано. Там говорять, там говорять, що і на зйомках ніхто нічого не розумів, крім однієї людини. Режисера. Розумієте, яке навантаження на директорів і взагалі на людей, які... І тут я хочу спросити про роботу режисера. От режисер Дубляжу, які задачі він ставить? Він розбирає арку персонажа, там, читає сценарій, пояснює психологічний стан режисер, героя. Так, він дивиться цей фільм, він розуміє, про що він розуміє всі. Це ж ще окремо там гури треба от зрозуміти, коли говорить в кадрі чи за кадром. А написано просто гур. А це... Головний герой говорить просто поза... Ну, іноді такі моменти, але це від редакторів і від перекладачів. Але, ну, от мені здається, що політика режисера, вона дуже теж має значення і впливає на фільм. От я пам'ятаю, за радянські часи був Карапетян, такий актор дубляжу, голос прекрасний, такий низький, він користувався цим хріпацою такою. І був фільм з Ніколасом нам «Польотне гніздо кукушки». І от я подивилася адаптаційний Росія, і там цей герой Ніколсона був такий Карапетяном озвучений, такий низький, такий красивий голос, і він такий герой, ну тому що там вже дійсно герой. А потім послухали оригінал і подивилися англійський варіант. І Ніколсон там говорить зовсім отак тихо, десь полушопотом, таким хріпацою, такою, ну просто. Але режисер от взяв саме цього актора. Хоча це не співпадало от саме з оригіналом.
І я зрозуміла, що режисер от може диктувати. Ну, зараз я думаю, що диктує все ж таки замовник. Звісно, лише замовник. А які задачі може ставити режисер? Це буде психологічна краса. Головне – не нашкодити. Оце основна задача режисера. Режисери бувають різні. І дехто допомагає, в якому розумінні, дає можливість тобі творити. Таке буває, це вже добре. Коли і режисер, і актор працюють однаково. Тобто бачать матеріал однаково. Але в той же час, якщо актор не довірятиме режисеру, цьому актору там робити нема чого в студії. Тому що режисер все ж таки несе основну відповідальність. Я ж кажу, я єдина людина, яка бачила кіно. І тому, якщо мені ставлять завдання, наприклад, давай тут трошки спокійніше скажемо, а давай отут трошечки, ну, менше пафосу, а отут, от все ніби добре, але хотілося б більше тепла дати, він от не такий злий. Тобто, коли ми пишемо саме кіно, ми ж дивимося і в текст, і на екран, і деякі нюансики, вони просто втрачаються, і я читаю, але ж в цей момент я чую себе, як я, своїм голосом. А режисер чує чистий голос і бачить картинку. І плюс, знаючи про що кіно, як воно мало би бути, може зупинитись і сказати, отут ні. Іноді буває, з першого дубля запишеш. Іноді буває, пишеш 5-8 дублів, тому що не, просто не втрапляєш в те, що треба. Тому без режисера це однозначно неможливо, а от, ну, які завдання ставить, оце я сказав. А потім інколи буває так, що на початку він такий поганець, цей твій герой, а в кінці він зовсім іншим виявляється. Так. Розумієте? А ти береш от основну та якусь манерку його там на початку? Ні, це, а режисер має вже тобі давати такий прогноз, що там буде він не такий однозначний. Бо навпаки, він поганий спочатку, а в кінці так, хороший. Так. І тут, якщо ти почнеш зразу з цього, треба розуміти. Ви все не, ж не читаєте ж сценарій актор? Ні, не читає. Ага. Ні. Нема на це часу. Режисер має знати, чого він хоче. Чого він? Він конкретно має поставити перед актором задачу. А чому в серіалах інколи актори говорять з такою особливою манеркою, з таким придиханням, так пристрасно, ніби вони якісь іспанські коханці. Не професіоналізм це все називається. Субтончик, все. Субтончик. Субтончиком можна, але коли оце придихання, я цього не розумію. Це не виправдано. Треба розмовляти так, як розмовляєш у житті. Оце моє основне кредо. Якщо ти в житті розмовляєш отак, ну, як тобі сказати... Ну, можливо, я подумаю, тоді можна. Це вже астма. Ну, інколи ж цілі там фільми і серіали так озвучені. Ну, значить, людям подобається. Звідки це береться? Це хто, ну, якось їх навчає? Це якась течія? Взагалі, коли інша. Актор, ну, Андрій, може, скаже, коли актор на екрані дуже багато дихає, та є такі актори, які... І потім говорить, ну, репу. Ну, це дуже багато, особливо в комічних якихось, в комедіях. Там, так, там є. Там доречно. Але коли ти дихаєш і оці сексуальні такі, хочеш собі забарвлення таке трошки. Угу, ну, це ж вважається сексуально, так, типу. Але ж не через це сексуальність, да, ну, там іде, чи еротичність там сцени, а через місто, через суть. Те, через, що... через внутрішній стан. Я думаю, це якесь через... прямо якесь право є. Є, щоб отак от навчитися сексуально говорити. Треба просто говорити, як мінімум. І не стримувати себе. Якщо немає практики, то воно ні звідки не візьметься. Можна цвяхи забивати криво, а можна забивати рівненько. Але треба вчитися. Спілкуватися, просто розмовляти в голос. Не боятися свого голосу, не ховати його, а навпаки, показувати. Хай це буде криво на початку, але потім кожен цвяшок ляже туди, куди треба. І можна тоді змінювати світ, тому що голос – це дуже сильна річ впливу. І ми це прекрасно розуміємо. Це той варіант, коли зустрічають по одежці, а проводжатимуть за голосом. Те, як ти це сказав, як ти говорив, про що ти говорив. І це засіб впливу. Це те, про що взагалі
Кожен має думати щодня. І тоді буде культура мови. Тоді буде культура не в плані, що ми, вибачте, матюків не використовуємо, річ не про це, а про красу вимову, про логіку, коли ми говоримо. Просто буде приємно спілкуватися, і люди захочуть говорити між собою. Ми вже говорили про те, що український дубляж найкращий в світі. Це ми погоджуємося абсолютно. І я розумію, що мейджори теж вас хвалять. За якими критеріями вони оцінюють? Хороший цей дубляж, це погано. Як це зрозуміти? По-перше, це відповідність голосів, це адекватний переклад, адекватна передача всього того, що хотів сказати автор оригінальної версії. Якість звуку і дедлайни, які були збережені. Але, власне, переклад історії вони ж не можуть оцінити. Деякі платформи мають quality control, службу, яка потім відслідковує, вичитує і продивляється весь контент і потім робить свої якісь висновки з цього. По-друге, раніше це була дуже часто така практика, коли нам надсилають скрипти, ми мусимо його відправити мало того, що з перекладом, але й ще й за зворотнім перекладом. Ну, тобто back translation спочатку з англійською на українську, а потім з української перекладається все англійською. Саме українська версія перекладається англійською. І, ну, це, звісно, це робота подвійна, потрійна, але тим не менш, ну, ми таке робили. Зараз це трапляється дуже рідко. Це такий аудит, можна сказати, так, перекладом. Так, так. На кожен фільм призначався свій супервізор, який приїжджав, тут сидів, вичитував тексти, був присутній на записі. Це було дуже серйозно. Жах. Але так само говорять, що там не вдався дубляж. От як ви думаєте, як це оцінюється? Чому? Це невідповідність звуку, чи все ж таки переклад не сподобався? Я можу говорити лише за себе. Мені не подобається дубляж, якщо це не дубляж, а звубляж. Тобто, звубляж. Ну, це є таке химерне створіння, це щось середнє між озвучкою та дубляжем, тобто, коли вимоги, приміром, як до озвучки, але це видається за дубляж. Тобто, записати тут треба дуже дешево, дуже швидко, там не зберігається ніякий ліпсинг, це просто треба от записати, але з нього, з-під цього озвубляжу, висмикнули англійську доріжку, додали шумів ефекту музики і видали це за дубляж. Коли я чую так дітей, які грають, намагаються грати дорослих, коли актори не відіграють або надто переграють, коли я бачу, ну, як це кажуть, діалог автопілота з автовідповідачем у діалогах, тобто коли записали і потім не продивилися в результаті, що вийшло. Іноді таке теж буває. От, зустрічається. Ну, отак от. Ну, і коли, так, якість звуку погана. Коли бачиш, що мікс абсолютно не вивірений, коли немає ефектів там, де вони прямо мусять бути. І коли музика повністю глушить усі діалоги, коли не слідкували за тим, щоб підіймати, як це ми кажемо, хвости реплікам, щоб їх було чутно повністю. Ну, якось так. Ну, так, коли бачиш на це, кажу, ну, якось недбало зроблений дубляж. Ну, так, це не подобається. А ще, розумієш, є зауваження стосовно перекладу. Наприклад, люди, які слухали чи дивилися фільм оригінально, потім там дивляться українську версію, кажуть, ну, там неякісно переклали. Але мені здається, йдеться про те, що ти ж не можеш дослівно перекласти навіть по смислу, бо ти маєш увійти в ліпсінг. І є спеціальні люди, які вираховують, от, підбирають слова в перекладі. Це, от, мені здається, називається укладач, чи я не прав? Перекладач. Перекладач. Ні, а що таке укладач? Була, але зараз укладки. Перекладачі. Зараз це рівень перекладачів вищий. Ага, сьогоднішні перекладачі, вони є і укладачами, да? Так, ну я читала про те, що там за Радянського Союзу була окрема професія укладач. Я читала просто книжку, хтось написав, чи режисерка, ну, яка жінка писала, і що там така була історія, що актори можуть на площадці казати абсолютно все, що їм заманеться, тому що вони не вчили свої ролі, і вони просто грали, і при цьому казали якусь беліберду, а потім викликався укладчик, це укладач, укладачка, як правило, яка просто потім сиділа, курила в цьому темному приміщенні, дивилася на це, що вони там балакають, і створювала діалог приблизно, який відповідає у тому сценарію, основному на задуму режисера. Не знаю, чи Боже, це байка, шмар. Чи за таке... Ще... Ну,
монтаж був. Ну, щось таке. Потім було тонування, я так розумію, цих всього фільму. Тобто звук з площадки, з майданчика навряд чи брався колись. Андрій, а ви якось резонуєте, от коли вам щось не подобається в українському дубляжі, на що ви звертаєте увагу? Акторська гра, голос? Я на все звертаю увагу. Я не можу дивитися спокійно кіно. Мене не можна питати, подобається чи ні. Тому що я не можу дати об'єктивне, чи суб'єктивне, суб'єктивна моя думка чи враження. Ну, навряд чи кому буде цікаво, крім мене. А об'єктивно я точно не можу оцінювати. Останнім часом почав дивитися в оригіналі фільми. Мені важко, я погано знаю англійську мову, може відсотків на 40 я її там розумію. Але за сюжетом я вже можу стежити, я чую, як працюють актори. І тоді я вже не заморочуюсь, хто як кого зробив. А слухати просто, я ж дивитись фільм я не можу, я його слухаю. Сказати, що добре чи погано, ну, був фільм «Лють». Я вважаю, з того, що я бачив, це те кіно, де п'ятеро акторів, по-перше, в оригіналі зіграли в танку, вони, ну, ніби в танку сидять. Це все було шикарно. І п'ятеро акторів, які їх дублювали, шикарно зіграли між собою. Я вийшов після цього фільму, я 15 хвилин не міг зрушити з місця. Вже було темно, вже ніч була, я стояв, просто курив коло машини. У мене не було ні сліз там якихось, ні переживань, нічого. Я був наскільки... Я, мене просто як плитою придавили. Оце той варіант, коли я відчув, що мені кіно сподобалось. Я 26 років у цій професії, я не можу вимкнутись. Я весь час в ній. Тому з мене поганий критик, і я не претендую. А чому інколи дуже погано зроблене тонування у навіть у прокатному кіно українському? Тобто, коли українське кіно на майданчику не пишеться чистовий звук, потім відбувається тонування, і ти дивишся, і це жахливо. Як цього запобігти? Скажімо так, ось зараз нам треба дещо просто тонувати. Нещодавно був просто свідком. Мене запросили на записати пробну серію. Ну, та, як завжди, фільм знімався російською мовою, тепер його треба зробити українською. Я потрапив у такі умови, що там неможливо зробити якісно. Не треба економити на якості. Є прекрасні студії, постмодерн є студія, де можна прийти, і люди знають, як це зробити. Не треба шукати в собі можливостей, що ніби це так легко, ми самі це відтонуємо на тих майданчиках, де ми це можемо, нам здається. От зберемось в такій кімнаті, що попало, і будемо там тонувати. Ні, не можна так робити. Прийдіть до професіоналів і зробіть у людей, які знають як. Їм не треба витрачати на це час. І тоді якість отримається, і людина не помітить різниці, що це перетоновано. Звукорежисер, який сидить, він знає, як воно має звучати. Він знає, як в програмі натиснути яку кнопку, де який навісити хол, чи прибрати хол, чи навпаки там еквалайзером вивести туди-сюди, щоб це звучало як студійний мікрофон, чи як петлічка, яка висить у тебе під сорочкою чи під кроваткою. Це те, що мають робити професіонали, а не просто тут тренуватися. Це все гроші. Це високотехнологічний процес. І сподіватися на те, що просто отак от, не знаю, ножиком можна вирізати стіл зробити, ну, вибачте, це, по-моєму, неправильно. Боже, ми думали, хоч в цій сфері є якісь чудеса. Чудес не буває. Це, по-моєму, вже давно доведено. Тільки робота і тільки відповідальність. В мене ще коротке питання. Вже багато що робить машина. І так само є, як діпфейки, так є діпвойси, чи якби респічери, да, коли машина може імітувати голос, реальний голос там Бреда Піта. Тобто машина може зробити комп'ютерна так, програма. Да, комп'ютерна програма, що Бред Піт заговорить українською. Будь-якою мовою. Да, будь-якою мовою, там Андрій Твердак вже буде непотрібний. Чи, як ви думаєте, це реально така загроза фізичному дубляжу? І чи станеться це, якщо станеться там, коли? І чи зараз, чи є вже така певна там, не знаю, конкуренція машин? Ну, зараз цієї конкуренції ще немає. Я знаю, що там оцей от голос роблять електронним чином, озвучують книжки, там, скажімо, в словниках є вимова теж машинна і все таке інше. Але зараз ми не відчуваємо ніякої конкуренції, але знову ж таки, розумієте, як людина, яка народилася в СССР, в якої навіть не було наземного телефону у свій час,
тепер ми користуємося зовсім іншими оцими всіми девайсами. Я можу сказати, що я навіть не можу уявити, що буде через 10 років. Ну, в тому вже... числі і Андрій Твердак. Так, воно як буде, так і буде, по-перше. Ми тут уже точно ніяк не вплинемо. На сьогоднішній день є прекрасний приклад. Здається, у Вакарчука є пісня, так, яка згенерована була текст, враховуючи всі його пісні, і була згенерована пісня. Ну, якщо вже таке можливо. І він її співає. І це ж не його нібито пісня, правда? Але ж він її співає, і ти чуєш, що це Вакарчук. І різниці немає. Майже немає. Ні, ну я не, знов таки, я ж не спеціаліст в цьому плані, і критик з мене теж поганий. Тому, але ж таке вже існує. Значить, завтра може бути що завгодно. Якщо мені треба буде поступитись місцем машини, якщо вона буде робити краще це, ніж я вам клянусь, я чесно скажу, що я з цим погоджуся. Нехай мені скажуть, що це краще. І все. Я відійду. Я не женуся за славою, мені там ні за чим іншим, ні за визнанням, мені нічого не треба. По-моєму, я вже все, що міг, я довів. І тому, якщо таки прийде заміна, ну що, значить, будемо шукати іншу. Ну, підемо працювати в іншу сферу. Ой, ні, я хочу приходити в кінотеатр і чути, що Бред Піт дублював Андрій Твердак. За традицією другого сезону ми не відпускаємо гостей без подарунків. І це здоровий допінг від нашого партнера, вітамінні комплекси Doppelgers. Спокійний сон. Ті, хто знає, що такі дедлайни, розуміє, наскільки це важливо. І Doppelgers Collagen Beauty – це все, що потрібно, щоб добре виглядати. Прекрасно. Після натхнення. Того, що тут вміст цього пакетика, знаєте, як звучить голос? Після доброго сну. Дякую. Дякуємо, Doppelgers, дякуємо вам за запрошення. Я просто хочу сказати, що за мною стоять дуже багато людей, які дійсно здійснюють цей прекрасний український дубляж. Я дякую Ірині, дякую Андрію за співрозуміння. Навзаєм. А я, як заслужена ведуча цього подкасту, прочитаю наші титри. Над подкастом працювали наш редактор Анастасія Рахманіна. Мені навіть дуже подобається вимовляти твоє прізвище українською. Наші суперобкладинки робить нам Андрій Поліщук. Андрію, тобі великий привіт. Цей випуск записав Денис Галушко. Він знаходиться поруч, тому так фізично майже передаю привіт. І ще величезне дякую нашому режисеру В'ячеславу Галінському, який допомагає нам зібрати ці випуски.